І сьогодні у нас така інформаційно-просвітницька акція з елементом культурних розваг, яка спрямована на те, щоб журналісти в нашій країні були більш об'єктивними, щоб вони брали коментар докторів. Сьогодні, власне, зібралися на байдужі кияни, зуби війни журналістів права та бюджета і ініціативна група «Громада». Дуже дякую, що підтримали нас. На жаль, у нас журналістів інших поруч немає, тому ми будемо сьогодні самі собі вільними журналістами. Ми є, власне, вільні журналісти. Спілка вільних журналістів «Природа над усе» була організована 2008 року як альтернатива журналістиці, яка байдужа до природи, до прав тварин. І завжди інформацію про це викладала завжди дуже в останню чергу і дуже неповажливо. І тому ми і зібралися своїми невеликими силами і зробили таку спілку вільних журналістів, вільних від брехні. Ми адвокати тварин, адвокати природи, яка є незахищеною в нашому суспільстві. Вітаю. Отже, продовжуємо. Маю сказати, чому ми сьогодні зібралися. Тому що 25 лютого 2018 року на телеканалі 1+1, біля якого ми присутні, вийшов такий от цікавий сюжет на новинах ТСН, які говорять про те, на жаль, що вигнали екстремісти, що зоозахисників України є екстремістами, що вони знищують чиюсь там власність, замахуються на жінок у шубах і роблять інші всякі такі дуже погані речі. І нас, власне, дуже обурило ця вся послідовність, яка була викладена в ТСН, тому що там дуже багато фактів, які не відповідають, на жаль. Перше, що ми маємо сказати, це порушено принцип об'єктивності, тому що завжди треба брати коментарі в інших сторін. В тій стороні практично не дали коментаря, натомість показали якісь там заводи та скотобійні, які горять чомусь в Ірландії, до чого тут Україна. Показали якийсь 2010 року ролик якихось радикалів, які не мають стосунку до сучасних зоозахисників, не відображають їхні думки. Ну і, власне, закінчили сюжет тим, що от погані зоозахисники, погані вегани, вони хочуть позбавити вас повністю м'яса, позбавити шуб не то, і на вас замахують. Вони небезпечні для суспільства, вони відберуть у вас вашу шубку, на яку ви руками залишаєте гроші. Тому коли ми це подивилися, нас це все дуже обурило, тому що там, крім усього іншого, показали також акцію наших колег, соратників із Львова, яка відбувалася 17 січня. Вона була цілковито мирна, але там, на жаль, Нацполіція міста Львова подіяла не дуже гарним чином, вона просто всіх затримала досить грубо. Називала там нехорошими словами дівчат, потім... Ти дуже м'яко взагалі характеризуєш тієї поліції. Омбудсмен Лутковська сказала про це набагато більш вагоміше. Це просто було повне порушення прав людини. І вона сказала, що соромно за таку поліцію. І цілком підтримала наших побратимів зі Львова. Тому що вони шукали правди після тої події, після розправи фактично. Вони шукали правди в Києві і поїхали до омбудсмена, щоб вона їх захистила. От, і отак от ми також познайомилися з ними в Києві, і ми були вражені тим, наскільки грубо діяла поліція. Вони обшукували їх на вулиці, потім обшукували у відділку, куди затащили силою. Це було дуже схоже на розправу над студентами під час Майдану 2013 року. Це просто було паралель пряма. І дуже соромно, що журналісти 1+1, замість того, щоб на це звернути увагу, вони звернули увагу на те, що вони протестують проти жорстокості, проти насилля щодо тварин. Таким чином, сьогодні ми зібралися для того, щоб такими, знаєте, мистецькими заходами і цим сарказмом виразити нашу повну незгоду з цим сюжетом. І хочемо закликати 1+1 не випускати подібних відверто замовних сюжетів. І я маю сказати, що взагалі дійсність в Україні така, що треба або сміятися, або плакати. Ми сьогодні вирішили сміятися все-таки, тому що плакати ми ще встигнемо. От до нас вже, здається, йдуть гості. Так, до речі, от до нас виходять 1+1. Доброго дня, друзі. Можливо, вони навіть знають нас дні. Доброго дня, але ми не даємо коментарі 1+1. Ми даємо коментарі для 1+1. Ми можемо для вас пісню заспівати. Добре, давай. Ми сьогодні за вечір, от Мілена, вона присутня, вона написала новий хіт на акорди відомого мультика, називається він «Острів скарбів». Я думаю, там непогано сказано про любов до грошей, про те, що як погано занадто любити гроші. Чи ми гроші, звісно, любимо, але, знаєте, до певної міри. Антон. Делай деньги!
Эх, молодец. Сегодня расскажем мы тоже вам, что мы не переходим нам. Бо помни, как сказали, то куша цифист. Пробимо все в раці і вже екстреміст. Гроші, гроші, грошенята, люблять наші змі, тож міняйте на них правду і у цьому є плюси. Бувають у світі усякі дива, і правда у кожного також своя. І начебто факти подали вони, та вигідні тільки одній стороні. Гроші, гроші, грошенята, вас так люблять наші змі. Тож міряйте на неправду, і у цьому є плюси. На жаль про жорстокість, на жаль про жорстокі убивства тварин. Ти не дізнаєшся із жодних новин. І терско розповість вам про це журналіст. Бо лиш на правди у нього є хист. Гроші, гроші, грошенята, нас так люблять наші змі. Гроші міняється на них правда, і у цьому і є плюси. Ніхто журналістів не б'є по змі, щоб сонко стояв на балбанах усів. Ніхто цього шкіру не зніме живцем. І ще раз. Гроші, гроші, наші, вас так люблять наші змі. Тож міняйте на них правду, і у цьому є плюси. Тож міняйте на них правду, і у цьому є плюси. Дякую. Перше виконання «Золотий рекорд». Тренувальне виконання. «Гроші, гроші, грошенята». Пісню. Друзі, ви учуєте приспів, давайте разом. Ми ще поспіваємо. Да. Пісенька народилась вчора ввечері. Да. Вона геніальна. Можна навіть сказати вночі. Вночі, так. Да. Отже, як бачимо, один телеканал 1 плюс 1 – це єдиний телеканал, який сьогодні зацікавився нашою акцією. Ех, молодець. Якось воно. Я ще раз повторю, чому це всі зібралися. Це у нас називається акція, а флешмоб, вона триває не досить довгий час. Тому що час від часу, на жаль, телеканалі 1 плюс 1. Ви хочете такі основи, як не більше? Так, як сталося 25 лютого, середа. Мабуть, всі, хто зібралися в радикалі, певні екстремісти, тому що хтось із нас не їсть м'ясо, хтось із нас хутро не носить. Я думаю, тут більшість хутро не носить, тому що вони прийшли на цю акцію. Ми, власне, маємо нагадати, що Україна стала угоду про асоціацію Європейського Союзу, це якраз 5 конвенцій про добробут тварин. І одна із конвенцій якраз присвячена обмеженнях отримує промисловості. Україна зараз підписала першу цю конвенцію, тому що домашні я сподіваюся, що буде підписання всіх інших конвенцій. Тому що ТСР і 1 плюс 1, і такі провідні канали показали позитивні сюжети про золотий кислород, то ці будуть не прийняти дуже багато. Якщо ви будете показувати, що всі моє радикалами, екстремістами, майбувають до жінок, і ті речі, це лише загальпує цей процес, до якого комуністичний процес, до якого йде Україна. Хотілося ще додати, що на телеканалах України немає жодного проєкту, жодної передачі, яка проводила просвітницьку діяльність, яка здатна була пом'якшити стосунки населення з тваринним світом. Наша організація моніторить рівень жорстокості в Україні і знаходить його занадто завищеним. Як крайня форма агресії ми сьогодні маємо вигідні дії. І про це ми ще помітили у 2008 році, коли Росія, яка проводила забій більків, тобто дитинчат тюленів, потім напала на Грузію. Тобто
держава, яка сповідує таку жорстокість, вона здатна до тварин, вона здатна на жорстокість і до людей. Сьогодні ми бачимо, що рівень жорстокості в суспільстві наростає і саме через пом'якшення стосунків людей до тварин можна було б якось зробити суспільство гуманнішим. Це можна було б зробити шляхом уроків доброти в школах, у навчальних закладах. І, звичайно, ЗМІ як потужний орган для пропаганди, в хорошому сенсі цього слова, популяризації гуманного ставлення до тварин, міг би відіграти свою роль. Натомість ми бачимо, що цей поодинокий виступ наших побратимів зі Львова був стлумачений, викривлено, замість того, щоб підтримати цих людей, які наважились говорити правду. Тому що те, що відбувається на бійнях, на м'ясокомбінатах, на птахофермах, те, що відбувається в хутряній індустрії, це просто настільки жахливо. Те, що відбувається за лаштунками цирків. Якби обиватись знав цю правду, я думаю, що люди масово почали відмовлятися від покупки тих норкових шубок, які так любить Алла Мазур і інші жіночки, які десь застрягли за своїм рівнем, десь в радянських своїх уявленнях про моду, про гарний смак. Це ну так провінційно, в Європі це ну не модно, ну ніяк. Якщо це навіть виробляється в Європі, то це для таких жіночок, які у нас ще десь формами. Мені дуже шкода тих людей. Особливо, коли це журналісти. Сьогодні вже нарешті виробляється хутро штучне і інші замінники, які могли б захистити, які можуть захистити людину від холоду. Навіть от зараз холодно, але ми не мерзнемо. Бачите, з нас ніхто не носить хутро. От дуже хотілося б побажати журналістам більше. Що стоїть за, можливо, навіть якоюсь формою протесту більш радикальнішою, аніж хотілося бути. А стоїть це великий біль. Людина, яка подивилася страшні кадри в Україні, чи знає більше, ніж звичайно думати про бізнес, звичайно, закипає величезний гнів в душі такої більше молодої людини. І я хотіла б закликати журналістів замислитись над цим і, можливо, вражати не якоюсь кілька скандальними фактами, а вражати тими страшними кадрами збої, що, можливо, наш обиватель прокинувся. Знаєте, особливо в селах, мені досі, я людина з передмістя, і моя мама, моя родина була шокована завжди криками свиней, яких різали наші сусіди. Мені цей крик насистить. Я не їм свинину, не їм ніякого м'яса, саме через те. У 2008 році один залучив зірок «Страти» і зробив фільм «Не губи». Нагадай, будь ласка, Ігор Капіліс, якому величезне спасибі за це. Він показав цю страшну правду боєн. На жаль, журналісти не підхопили цю ідею, хоча була гучна прес-конференція. Це не зробило, не змінило суспільство, оскільки це була лише поодинока така акція. А далі це просто оце ханжество, лицемірство, ви розумієте, ми втомилися від того, ми таких політиків маємо через оце лицемірство. Ми просимо дуже журналістів плюсів, які тут присутні, передати редакції наше вітання, оскільки наша організація «Спілка вільних журналістів «Природа не досе» була саме і організована без грошей, на відміну від вас, так? Саме як альтернатива тій брехливій лицемірній журналістиці, тему, як права тварин, охорону природи, відхиляє, відсовує на самий останній план. І що сьогодні ми маємо? Природа знищується, червона книга росте, жорстокість в суспільстві до тварин наростає. І якщо говорити про жорстокість до тварин, то це навіть дуже точне формулювання, тому що жорстокість є одна, а на кого вона направлена? Вона завжди направляється на найслабших. Сьогодні це може бути тварина, завтра це може бути дружина чи дитина. Але ніколи той чоловік, який піднімає руку на слабшого, він не вдарить свого начальника. Розумієте, ми втомилися від цього. Треба трошки починати навчатися мислити, панове журналісти, а не збирати шкандаль і вражати цим шкандалем обивателя. У вас глядачі ваші, також не дуже-то дурні вже люди.
орієнтуйтесь трошки на них. Я думаю, трошки ми виразились на нашу ідею. Давайте трошки скажемо, що хутро – це вбивство. В тому числі це один плюс один, це сказано. Хутро – це вбивство. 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 Дело в тому, що вони просто перевернулися пазлами. Це був абсолютно непрофесіональний матеріал, який ми підготовили. Дело зараз не в хутрі. Дело в тому, що це не журналістика. І то матеріал, який ми підготовили, це перевернення всіх фактів. Це абсолютно не об'єктивно. Ви не провели нікого із представників зоозащити. Смешали все. Веганство, зоозащиту, тех, кто не любит мясо. Я говорю, что радикал. Я радикал. Я не ем мясо, я не покупаю мех. Я спасаю животных. Я радикал. Я больше туда магазинов. Их очень мало. Проведите статистику. Скажите, сколько времени, сколько магазинов меха в Украине сошли? Сколько? Вы показывали Ирландию, вы показывали Англию. Там движение против убийства животных существует 30 лет. Ми не п'ємо жінок, які доносять хутро. Взагалі є така практика, але в Україні ми нічого такого не спостерігаємо. Єдине, сюжет, який ми сюди знайшли, це сюжет чомусь 2010 року, чомусь згадали через 2018 року. Організації цієї вже немає, як це робили. Там нас змінила назву, бренду. Чомусь ось меншість. Але ж це явище не відображає думку української зоозахисника. Є мирні люди, які... Я сказала, що це частина, меншість, просто меншість нічтожна. І ви не взяли ні одного нормального, звідси, адекватного, звісного, в Києві, там, українського зоозахисника, який сказав, може би такого є, ми і так не вважаємо, що це правильно, це форма висловлення глибокої психологічної глибокої подразнення. То людина, яка бачить жорстокість, вона може вчинити так. Тобто вона може викласти свій гнів, роздивши цього скляного магазину. Але чомусь ця людина зразу роблять здорового захисника народу, а роблять цього екстреміста. А жорстоко страшна людина, яка поруже всіх. Але тих людей, які забувають постійно двері на тих втрачах, жорстокістю двері, чи заготовляють м'ясо жорстокістю. Їх не вважають ворогами. Вони нормальні. Чому вони нормальні? Мені це ж страшне явище. До речі, наша організація виступає за пом'якшення умов забою. Ми не виступаємо проти того, щоб різко раз і всіх зробити вегетаріанців. Ми, реалісти, ми розуміємо, що це неможливо, тим більше, що ми своїх тварин годуємо м'ясом. Але ті форми заготовки м'яса, вони є страшні. Розумієте, я в минулому році перекладала законопроект про пом'якшення умов забою крупного рогатого скота. І знаєте, в мене худоба, і ми просто досі просто волосся вилки від того, що я тільки прочитала, а що таке побачити. І коли людина це бачить, то дійсно в неї виникає оцей імпульс. І більше нагадують, це люди молоді, гарячі, да? Вони, можливо, не такі виниковані, як ми. Тому я прошу не називати їх радикалами і не клеймити їх. Ти більше прийшили їм, щоб в них зброя була. Ну яка в них була зброя? В них не було зброї. Ну, хай би їм все показали ту зброю. Що так і наркотики можна підкинути. СБУ займається. Це моє чверте.
таке робить, да? Що ми зробили спостійно. А це поставити на розглядання. Я не згадаю зараз його назву. Це для того, щоб збільшити там, щоб підприємні зроки. Але закон, ви знаєте, дуже потрібна ця ідея. Це називається вичерпання води, замість того, щоб підремонтувати кран. Знову говоримо про просвітницькі акції. Це вже до ваших колег, звичайно, не до нас. Ми приїхали їх підтримати. Автори — це не наші колеги, це, я думаю, це буде від ми грошей. Чомусь відмовили нам в провадженні просвітницьких програм в школах. Ой, це дуже дорого. А тут раз і чомусь от ув'язаним вже можна без цього. Чи будуть ті ув'язані ще отримувати тих тварин? Чому повинні ув'язнювати тварин? Ви подумайте. А, це нова ідея. Чому повинні тварини сидіти там в тюрмі? І що ці зеки з ними зроблять? Якщо роблять ось, так би мовити, нормальні люди, що роблять з своїми тваринами вдома чи там на вулиці, я неодноразово дивлюся, б'ють там ногами собак, це не так кажуть, що це нормально. Судимо також знімо. У нас дуже високий рівень агресії. І те, що у нас зараз за останні сліди активізують движення зручити, це дуже хороший прилад. Це домінація суспільства. Ну такі сюжети. Они настраивают общество, которое такое нейтральное, которое думает, хорошо, плохо. Ну слушайте, то, что делают живодёрки, которые травят на детские площадки животных, которые в конвульсии, ребёнка потом насущает травму. Не, мы много раз. Ну слушайте, знаете что? А вот это вас, диктатура или как его, почему-то приглашают только полноценного члена общества, его жмут, жмёт журналист в руку. Я не говорю даже про плюсы, про другие, я уже не могу не следить. Что он бывал на всех каналах. Вот, так вы радикал. Кастрируете. Вот видите. Ну вот, так может вы наконец нас поймете. Хотя опять же, мы не за это. А так нормально жрать собирается. Знаете, я посмотрела этот фильм «Не убей капелиста». Игорь Капелист. Вы найдите, погуглите. Я была на пресс-конференции, мы с Олегом были на этой группе в конкурс-форме. Он презентовал с этими всеми звездами, которые участвуют в этом фильме. Я посмотрела несколько кадров, там как коровы тянут вот туда, на этот забор. И ее круг на глаза, все такое. Эта картинка, я встала в этот момент и вышла. Мне эта картинка никогда не сотрется у меня с моего видения. Никогда.